Максим Рильський. Поцілунок. У темній гущині її я наздогнав. Вона, вже лежачи серед пахучих трав, руками пружними од мене відбивалась. Нарешті стишилась, і дивне диво сталось. Уста, що й мене, і весь мій рід кляли, мов квітка багряна, до мене простягли свій келих, сповнений солодкої знемоги. Натомлені збіги, струнки та дужі ноги біліли мармуром під місяцем німим. І тихим голосом, охриплим та чудним, вона промовила: «Жорстокий переможче, упасти в цім бою для мене найдорожче».